Привіт, Україно! Сьогодні у нас таке оглядове відео по оновленню запчастин, які ми виставляємо на продаж в нашому господарстві. Значить, вся детальна інформація, опис і по факту наявності ви дізнаєтеся в описі під даним відео. З назвами, з ціною і з наявністю. Тобто, якщо ви в списку не побачите того чи іншого найменування, значить воно продане. Із старих запчастин це у нас оце все діло, що ви бачите на екрані зараз. Декілька відвалів на плуг, ніж відрізний, оця грудинка на оці ж відвали. Звичайні отакі циліндричні, якщо я не помиляюся. Головка СМД, шестерні, пару шатунів залишилося. Ну ось таке, загалом все, що ви бачите зараз, ось передня кришка двигуна. Все, що ви бачите, це все буде в списку по факту. З детальнішою назвою і ціною. Ось так ось. Розпередвал на СМД. Це таке, що крупне. Із нового у нас натяжна оця калатушка, так звана, на Ниву СК5. Вона йде повністю у зборі. З підшипниками, з місцями кріплення, ось як бачите. Все на місці. В принципі, передивиться і буде працювати, я маю на увазі, в плані підшипників. Вал верхній привідний на наклонку на Ниву теж. Майже в комплекті, не повністю в комплекті, правда. Ось далі він голий. І з одним корпусом ось таке є. Далі у нас коса на Ниву, загальна її довжина 4 метри 20 сантиметрів, п'ятка у нас тут під МКШ, типу як на доні. Ну і це запасна наша коса, яка у нас була від жатки тієї, ну, яку ми купляли. Вона абсолютно нова, ні разу ніде не ставилася, в пилючці лежала на складі, це я витягнув її для відео. Сегменти дуже гострі, кріпляться нормально, тому що у нас, виходить, жатка та, що була, вона працювала з однією такою ж самою новою косою, а ця була в запас. Ось так. Далі камера на Ниву, на Т-150, звісно, якщо я не помиляюся. Загальний стан цілком задовільний, окрім оцих трьох латочок. Маленька є, побільша, але я тут не нащупую, чого вона така здорова. Може, не було менше, ну, звичайно, ставлять, якщо там дірка здорова. Ну, тут я пальцем давлю, нічого не прощупується. І ось така узенька латочка. Сосок у нас, по-моєму, тут був міняний. Так, міняний, варений новий. Все нормально. Вона зверху не потріскана, нічого. Це варений сосок і три латки. Все. Більше ніяких негативних у неї там якихось особливостей немає. Далі. Продаємо або по запчастинах, кому цікаво, або більш-менш в зібраному стані оцей підбирач. По-моєму, і документи навіть у нас на нього є. Ну, техпаспорт, там таке щось, бумажка якась є. Він майже комплектний, не вистачає декількох деталей. Кому буде цікаво, набирайте номер і розкажу вже більш детально, що і як. Але із такого скрупного, чого тут не вистачає, щоб ви були в курсі, це не вистачає оцієї калатушки, тому що вона була розбита. Ну, точніше, це жатки ми поміняли, поставили тоді з підбирача, а цю залишили, типу, як таке, на метал, там вирізати, підрізати. Ось її не буде вистачати. Приставка ця ось для підчіпляння є, це все діло є, щітки захисні ось валяються, є, шківи там, вали оці, яких немає, це ми вже просто почали розбирати і на запчастини, потім вирішили призупинитися. Все це діло є. Ось, ну, більш детальніше, скажу, позвонити, кому буде цікаво. А ні, можливо, по запчастинах. Ось полотно нормальне, воно там не наче і ціленьке, і все. Тобто він зберігався у старих хазяїв під стріхою, не мочився, все було нормально. Тобто, кому цікаво, можливо, дивіться, звертайтеся. І в шнекові цьому, он, вирізаний отвір, тобто теж з ним треба. Там, де вікно це дивитися, вирізали більший отвір, щоб знімати запчастини. Ось так ось.
І на цьому неначе і все. Зараз трошки оглянуся, чи все показав. Так, неначе все показав. Єдине що, додам ще фото. Забув я, походу, фільтр ЯМЗ тонкої чистки палива. Корпус. Дістати і показати. Зараз додам фото вам, вставочку. Ну, він нормальний з виду, різьби нормальні, все нормальне. Тобто його ще ми продаємо. На цьому, по суті, і все. Дякую за перегляд. Вся інформація, як я і казав раніше, буде в описі. І телефон для зв'язку, ціни і наявність. Щоб ви не витрачали свій час і не дзвонили мені, перепитуючи по 10 разів одне і те саме. Дякую за перегляд. До побачення.